Елеонор Портер Поліана Скорочено Одинадцятирічна Поліана приїжджає до своєї тітки міс Полі. Батько Поліани помер, не залишивши практично ніякої спадщини. Будучи бідним пастором в маленькій церкві і отримуючи невелику платню, він залишив після себе лише кілька книг. Так як мати Поліани давно померла, а інших родичів у неї немає, вона змушена переїхати до тітки Полі, яка весь цей час не підтримувала ніяких контактів з родиною Поліани. Старша сестра Тітки Полі свого часу вийшла заміж всупереч бажанню батьків, які наполягали на весіллі з багатою людиною. Але мати Поліани стала дружиною місіонера і відправилася з ним на південь. З Тих пір родина розірвала з неї всякі стосунки. Тепер, 25 років по тому, тітка Полі живе одна у величезному будинку, успадкувавши великий стан після смерті всіх її близьких. Вона педантична, строга і приймає племінницю виключно з почуття обов'язку. Поляні вона виділяє кімнату на горищі без дзеркала, з голими стінами і практично без меблів. Тому що їй хотілося по можливості віддалитися від суспільства дитини і одночасно вберегти багату обстановку. Вже вона то чула, як погано поводяться діти з хорошими речами. Поліана ж є повною протилежністю міс Полі дуже жива, балакуча і життєрадісна. Вона вчить оточуючих, грів радість. Грати почали вони з батьком давним-давно, коли їм серед пожертвувань дісталися милиці. Мені тоді страшенно хотілося ляльку. Ось тато і попросив жінку, яка збирала пожертви. А та леді відповіла, що ляльок ніхто не пожертвував, тому замість ляльки посилає маленькі милиці. Тоді батько пояснив поляні, що потрібно радіти, раз милиці їм не потрібні. З тих пір вони завжди грали в радість, знаходячи привід для оптимізму в кожній події. У перший же день після приїзду Поліани тітка Поля залишає її без вечері, звелівши вечеряти хлібом з молоком на кухні разом зі служницею Ненці, на що Поліана відповідає, що ви, тютю, я дуже рада. Я люблю хліб з молоком, і Ненці мені дуже подобається. Ми так добре повечеряли разом. Все моралізаторство і покарання тітки Полі її племінниця сприймає із захопленням і вдячністю, що призводить міс мізполі в замішання. Поступово тітка Полі прив'язується до Поліани. Ненці починає грати в радісну гру у своєму власному житті. Поліана не може розповісти тітці про радісну гру, тому що тітка Полі все ще тримає старі образи і не дозволяє Поліані згадати свого батька. Поліана починає вчити грати в свою гру всіх навколо. Вона приносить частування місіс Сноу, старій жінці прикуті до ліжка, робить її зачіску і надихає її на відновлення інтересу до життя. Поліана знайомиться з літнім чоловіком, якого вона бачить на вулиці. Ненці каже Поліані, що ця людина Джон Педлтон – багатий і самотній джентльмен. Хоча тітка Полі відмовляється чути про радісну гру, Поліана використовує її, щоб знайти способи порадіти своїй бідній кімнаті на горищі. Безневинна радість Поліани соромить тітку Полі, і вона дозволяє їй жити в більш зручній кімнаті внизу. Поліана також невинно думає, що тітка Полі буде рада прийняти нещасне кошеня і бездомну собаку і переконує її зробити це. Потім Поліана знайомиться з сиротою Джиммі Біном. Поліана впевнена, що тітка Полі теж буде рада прийняти його, але тітка Полі відкидає його і втрачає самовладання. Поліана придумує новий план допомогти Джиммі Біну, звертаючись до суспільства допомоги жінкам церкви. Однак вона розуміє, що члени суспільства більше зацікавлені в допомозі дітям в Індії, ніж в місті, тому що допомога індійським дітям принесе їм чільне місце в щорічному звіті товариства. Поліана не розуміє цих жінок, але не втрачає надії якось допомогти Джиммі Біну. На прогулянці Поліана зустрічає Джона Педлтона, який впав і зламав ногу. Вона біжить до нього додому і дзвонить його доктору Чилтону. Поки вони чекають, вона розмовляє з Педлтоном і каже, що бачить, що він не такий грубий зсередини, як зовні. Вона підтримує його, поки не приїжджають доктор Чілтон і рятувальники. Через кілька днів Поліана запитує тітку Полі, чи може вона взяти частування не тільки для місіс Сноу, а й для іншого хворого. Тітка Полі погоджується, але сердиться, коли дізнається, що одержувачем є Джон Педлтон. Нарешті вона погоджується за умови, що Поліана не скаже Педлтону, що бульйон прийшов від тітки Полі. Поліана доставляє бульйон Педлтону, який вражений, дізнавшись, що вона племінниця тітки Полі. Поліана повідомляє Педлтону, що тітка Полі не посилала бульйону, що викликає у нього сміх. Поліана мовляє тітку Полі зробити зачіску і накинути на плечі симпатичну шаль. Але тітка Полі лютує, коли доктор Чілтон несподівано приїжджає до неї додому і бачить в такому вигляді. Доктор Чілтон прийшов, щоб попросити Поліану допомогти підбадьорити Педлтона. Служниця Ненсі Поліана, не розуміючи такої реакції, тітки Полі думають, що в молодості Педлтон був коханням тітки Полі. Пендлтон настільки натхнений Поліаною, що запитує її, чи може він усиновити її. Поліана мимоволі передбачає, що він хоче одружитися на тітці Полі, і це радує її, але Педлтон повідомляє, що він ніколи не був нареченим тітки Полі, він був закоханий в матір Поліани і був засмучений, коли вона вийшла заміж за іншого чоловіка. Озлоблений, він повернувся до життя тільки після того, як познайомився з життєрадісною Поліаною. Але Поліанна не може погодитися на пропозицію містера Педлтона. Вона розуміє, що тітка Полі турбується про неї і дорожить нею. Поліана каже Педлтону, що не може жити з ним, але пропонує йому усиновити Джиммі Біна. Якось доктор Чілтон розповідає Поліані, що у нього є власне нещасне кохання. Одного разу, коли Поліана гуляла, її збиває машина. Вона сильно постраждала. Всі дуже переживали за неї, навіть Педлентон приходить відвідати і підтримати її. Педлентон розповідає тітці Полі, що він хотів усиновити Поліану, і що Поліана вирішила залишитися з тіткою Полі. Поліана не може ходити, і тітка Полі наполягає на тому, щоб викликати фахівця, але не доктора Чилтона. Поліана підслуховує, що, можливо, вона більше ніколи не зможе ходити. Поліана засмучена, вона більше не бачить причин для радості. Педлунтон повідомляє їй, що вирішив усиновити Джимі Біна. Це трохи радує Поліану. Дізнавшись про нещастя з Поліаною, жителі містечка приходять провідати її. Вони розповідають тітці Полі, як змінилося їхнє життя після того, як Поліана навчила їх грати в радісну гру. Тітка Полі не розуміє, в чому полягає суть гри, тому Ненсі розповідає їй про цю гру. Проходить кілька тижнів. Поліана так і лежить в ліжку. Доктор Чілтон каже Педлентону, що хотів би побачити Поліану. Доктор Чілтон думає, що знає, як вилікувати її, але через його відносини з тіткою Полі він не може прийти в її будинок. Молодості доктор і тітка любили один одного, але розлучилася з незрозумілих причин. Джиммі Бін підслуховує розмову і сам йде до тітки Полі, коли вона чує, що у доктора Чилтона можуть бути ліки, вона негайно відправляє за ним. Поліану відправляють до лікарні вона пише лист тітці Полі і доктору Чилтону. Повідомляючи їм, що вона вже змогла зробити свої перші кроки, вона захоплена тим, що тітка і доктор одружилися. Поліана радіє, що не могла ходити, так як тепер вона цінує цю здатність набагато більше.